Ключове слово дня у мене сьогодні – це слово профілактика. Як часто профілактика у вас асоціюється з вимірюванням стану фізичного або професійного, або психологічного? Я викладала пост із тим, що вимірювати рівень стану корисно, саме для чого можете там прочитати. Але сьогодні мені хотілося поговорити з людьми, які працюють в компаніях, та з людьми, які керують компаніями, щодо того, як можна робити профілактику у вашому колективі. Працівники, керівники. Ви чуєте один одного, коли ви розмовляєте. Є HR-інструменти, такі як one-to-one бесіди, вхідні співбесіди, вихідні екзит-інтерв'ю. Ми можемо ще вимірювати плинність кадрів. Але ще є дуже гарний інструмент профілактики – це вимірювання рівню задоволеності або лояльності працівників компанії. Опитувальники, опросники, анкети – це інструмент діалогу між працівниками та керівництвом для профілактики, для виявлення рівня і стресу в тому числі. Мені цікаво, чи ви користуєтеся такими опитувальниками? Якщо ні, то я можу з вами ними поділитися. Будь ласка, звертайтеся. І ще дуже важливо, мені хотілося б звернутися до працівників. Коли до вас прилітають такі опитувальники, будь ласка, відносьтесь до них з розумінням того, що це робиться не для того, щоб вас відволікти від роботи. Це робиться задля того, що не завжди у бізнесах можна підійти до кожного і спитати, як ти. І бізнеси роблять це за допомогою опитувальників. Чим щиро ви відповісте на ці питання, тим зрозуміліше бізнесу буде. Чи ще чим бізнес може вам надати, якими інструментами стан хоч якоїсь стабільності, наскільки це важливо. Це можливість почути один одного. Будь ласка, роботодавці, користуйтеся опитувальниками. Робітники, будь ласка, відповідайте на питання в цих опитувальниках, будьте щирими. Це допоможе вам почути один одного та трошки надати стабільності в цьому дуже нестабільному світі сьогодні.